Керманич мопеду Ілля від отриманих травм загинув у кареті швидкої допомоги. Для всіх, хто його знав, це стало величезним шоком. Друзі, однокласники, футбольні товариші та всі, з ким він спілкувався, досі не можуть повірити в цю трагедію. Усі відгукуються про нього тільки як про світлу людину – добру, щиру і завжди готову допомогти. Він був таким чоловіком. Якщо щось траплялося в класі, потрібна була допомога, він завжди був готовий допомогти. І не тільки готовий, а ще важливіше те, що він допомагав. Я запам'ятаю його назавжди як дуже світлу людину, друг, який завжди прийде на поміч. Очень классный был парень, мы гуляли часто, много очень приятных моментов было. Він був хорошим людиною. Играли вместе, гуляли, общались, все было хорошо, и тут в один момент его не стало. Ми всі були шоковані. Зараз приходять і батьки, і діти. Ми всі висловлюємо своє співчуття.